Слава Богу! Бог ніколи не бариться, вчасно помагає. Наче діток добрий батько, правди він навчає. Отче наш молитву Божу знає з малих років. Бог почує й допоможе, й подарує спокій. Він великий, він усюди навкруги царує. У його руках всі люди, він їх добре чує. Хочу я його хвалити серцем і устами. Хочу для Ісуса жити, він достойний слави. Слово Боже – це світильник для ноги у темну ніч. Це спасіння шлях у вічність, найдорожча в світі річ. Це свята велична книга, сам Господь її писав. Свою волю і веління через Біблію нам дав. Ви читайте Слово Боже, в ньому є життя для всіх. Воно вас очистить може і вказати, що є гріх. Полюбіть святе Писання, його в серці бережіть, і у вірі і пізнанні щирого Господу служить. Амінь.